В Україні 7. Час поговорити про перші новини четверга. Моє ім'я Ольга Сас. Доброго ранку. 14 обстрілів українських позицій на Донбасі було минулої доби. Поблизу Водяного проросійські найманці били із мінометів заборонених калібрів. Біля Зайцевого укріплення українських захисників окупанти обстріляли із зенітної установки. Від початку тижня не було жодного дня затища і в районі Золотого, тому заплановане тут відведення сил відкладене на невизначений термін. На передовій допомогу отримали військові медики. Завдяки гуманітарній ініціативі «Допомога Схід» шпиталям поповнили запаси медикаментів та обладнання. Більше розкаже Руслан Сміщук. Про них рідко знімають сюжети, але саме вони у прямому сенсі рятують життя. Це військові медики одного із польових шпиталів ЗСУ. Щойно приїжджаємо, потрапляємо на евакуацію поранених. Зараз буде здійснюватися евакуація на наступний рівень надання медичної допомоги, а саме до ВМКЦ міста Харків. 5 військовослужбовців будуть переведені на наступний етап надання медичної допомоги. А за добу до цього сюди привезли 5 поранених військовослужбовців. Зараз ними опікуються. Крім того, у шпиталі лікують і тих, чиє здоров'я не витримало навантаження передової. Важка робота, снаряди, погрузки, розгрузки, то і грижа вийшлося. Поки що обстеження. Від початку розмов про припинення вогню та можливе розведення сил шпиталь працює у звичному режимі, тобто постійно приймає поранених, яких не поменшило, розповідають лікарі. Будь-який момент часу та доби. Так, звичайно, бувають різні, бувають менш тяжкі, більш тяжкі. Я не можу відмітити ще якесь збільшення, зменшення. Як з хворі звертаються, надаємо допомогу. І саме сюди привезли десятки ящиків із медичним матеріалом, який тут на вагу життя. Отримали одноразовий одяг медичний, набори для операційних одноразові, розхідний матеріал, а саме це покриття, бинти, рукавички. Це знадобиться, це допоможе для надання кваліфікованої медичної допомоги. А ще медичні ліжка, холодильники та меблі – це чергова партія допомоги на фронт для військових шпиталів та лікарень, розташованих поблизу лінії зіткнення. Гуманітарку надають у рамках ініціативи української армії «Допомога Схід». З травня 2018 року було передано гуманітарної допомоги 28 закладам, які розташовані на території Донецької та Луганської областей, на загальну суму 13 мільйонів гривень, а допомога військовим госпіталям склала 2,5 мільйона гривень. Це не кошти, це передане медичне обладнання. Ми вчиняємо наступним чином. Ми спочатку дізнаємося, що необхідно, потім через відповідні структури робимо заявки на те, що саме необхідно. Також підмогу отримали ще кілька шпиталів, цивільних лікарень та пологовий будинок. З Донеччини Руслан Сміщук, Богдан Саврудський та Ігор Чепит. Новини, телеканал «Інтер». Німеччина виділить оборонному відомству України 1,5 мільйона євро. Про це у своєму твіттері написав посол України в Німеччині Андрій Мельник. Кошти виділять на придбання мобільних рентгенапаратів, цифрових хірургічних машин та ангіографів. Уряд відтермінував на місяць постанову про нові правила перетину лінії розмежування на Донбасі. Зокрема, мали змінитися правила перетину пунктів пропуску дітьми до 14 років. За новими правилами вони мусили б мати паспорт для виїзду за кордон. У Мінветеранів кажуть, що отримали численні звернення громадян. Люди просили не застосовувати цієї норми, але вона набуде чинності з 28 листопада, кажуть в уряді. На Полтавщині селяни звинувачують чиновників у роздаванні їхніх паїв підприємцям. На бік людей уже став суд. Чому ж тамтешні жителі і досі без наділів, з'ясовували наші кореспонденти. Мені навіть заявлення не беруть. Я буквально 2 роки була у вас. Ви мені що сказали? Найдеш землю, прийдеш, напишеш заявлення, і ми тобі дадимо. Я 20 років хожу к вам. Дайте мені землі. Дайте, пожалуйста. На сесії Броварківської сільради гаряче. На останніх засіданнях депутати розглядають одне єдине питання – надання паїв місцевим жителям. Селяни вже 2 роки намагаються домогтися від чиновників виділення землі. Сергій Ратушний має навіть рішення цієї сільської ради від 2017 року. Тоді депутати надали йому і його дружині 4 гектари. У сільраді загубилися документи. Я знайшов викупівки на 2 гектари собі, на 2 гектари дружині своїй. І
Жду землю. Два роки жду, вона пропала. Ні викопіровок немає, ні землі немає, немає нічого. Рішення сесії є, депутати голосували надати землю і нічого немає. Сергій і ще кілька десятків селян, щоб отримати свої законні наділи, звернулися навіть до суду. Феміда зобов'язала сільраду надати людям 70 гектарів землі під паї. Таких 25 рішень суду, де визнано право на спадщину, тобто визнати право на 3,13 га на пай. От. Ну і люди добровільно пишуть заяви до сільського голови на розгляд на сесію, щоб розглянули ці питання і виділили із земель там, комунальної власності, земель вільних, ну, не наданих у постійне користування. От, ну, тут відмови різні бувають. Вільних земель, які можна виділити людям, немає, пояснює сільський голова Олексій Пиркало. Чиновник розповідає, усі землі в оренді, а резервом у майже 300 гектарів розпоряджається район. І ті землі усі віддані комерсантам. Їздив я туди 2-4 рази, щоб вони допомогли, значить, не заключити договор, щоб депутати Броварківської сільської ради могли цю землю віддати, значить, на рішення сесії, щоб наділити тим, кому, значить, положено, значить, по рішенню суда. От, значить. Але це не було зроблено. І моя думка, грали там, ну, корупційні схеми, це самі деньги. І вся справа. У районному відділі Держгеокадастру не приховують. Землю віддали підприємцям. Від того, що земельні ділянки знаходяться в оренді, йде надходження саме до місцевих бюджетів. І за рахунок цього йде наповнення бюджету сільської ради і на потреби, ну, на сільські потреби. Якщо вони передадуться в приватну власність, то надходження значно зменшиться, це однозначно. У Держгеокадастрі додають, єдиний вихід для людей – створити об'єднану територіальну громаду. Тоді землі резерву перейдуть із державної власності в розпорядження громади, і люди зможуть розпаювати їх. Проте селяни вже втомилися чекати, налаштовані рішуче. Кажуть, якщо сільський голова не виконає рішення суду, готові перекривати траси. Артем Антоненко, Олена Мендалюк, Іван Біленко, телеканал «Інтер», Полтавська область. Палата представників Конгресу США ухвалила резолюцію, в якій негативно оцінила виведення американських вояків з півночі Сирії. Крім того, документ вимагає від Білого Дому представити чіткий план остаточного розгрому терористичного угруповання «Ісламська держава». Напередодні ж американські ЗМІ оприлюднили листа президента США турецькому колезі. У посланні Трамп закликає зупинити вторгнення Туреччини до Сирії та домовитися з курдськими силами. Нагадаю, 8 жовтня Туреччина розпочала воєнну операцію проти курдських сил, яких вважає терористами. Це відбулося одразу після того, як Вашингтон вивів свої війська з півночі Сирії. Науковці Паризького зоопарку показали нову відкриту істоту. Організм схожий на краплинку слизу, що не має ані мозку, ані очей, ані шлунку. Але при цьому здатний до розумної поведінки. Зокрема, оминати перепони, шукати їжу та запам'ятовувати найзручніший шлях до неї. А також передавати цю інформацію родичам. Поки що вчені зарахували своє загадкове відкриття до класу міксоміцетів, це дещо середнє між тваринами та грибками. За їхніми словами, такі істоти живуть чи не на всіх континентах, але це перший зразок, який вдалося культивувати та дослідити в неволі. У Чилі провели унікальну транспортну операцію. З місцевого зоопарку до бразильського заповідника переправили 20-річну слониху на ім'я Рамба. Кілька років тому перуанські активісти врятували її від жорстокого поводження циркових дресирувальників. Відтоді вона проходила реабілітацію у звіринці Раканґуа. На інший кінець континенту кількатонну пасажирку спорядили літаком у гігантському контейнері. Мандрівка слонихи тривала 36 годин. І це всі новини на цю годину. Більше дивіться вже о 8:00.